Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Багатодітна жінка з Первомайського району народила трійню. Тепер родина виховуватиме 13 дітей. На сьогоднішній момент готуємо жінки дітей к випуску, для того, щоб вони самостійно могли за ними ухажувати і кормити вдома. Лікарняні клоуни і діти для дітей. Як миколаївці збирали кошти для відділення онкогематології дитячої обласної лікарні. Все, щоб було дітям весело, можна спробувати. Дивіться. Це позитив. Миколаївський рятувальник – чемпіон України з акватлону. Ексклюзивний сюжет із переможцем у випуску далі. Правоохоронці розслідують обставини трагічної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася ввечері неділі у середмісті Миколаєва. Там маршрутне таксі на смерть збило пішохода. Аварія сталася на перехресті вулиці 3 Слобідській та проспекту Центрального. Водій маршрутного таксі номер 31 не встиг загальмувати та збив пішохода. Приблизно о 18:50 в Миколаєві на перехресті вулиць проспекту Центрального та 3 Слобідської у невстановленому для переходу місці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного таксі та пішохода. Внаслідок автопригоди пішохід загинув на місці події. З водієм наразі працюють слідчі, тому зустрітись з журналістами він не зміг. Але керівник фірми-перевізника каже, чоловік – досвідчений водій. Понад 3 роки за кермом. За цей час ніяких інцидентів з ним не виникало. Автівка була справна. Водія в день аварії перед виїздом на маршрут оглянув медичний працівник. Механіком перевірялася його машина, медик його перевіряв. Він був трезвий. У него есть сертификат и медицинская справка, выдана областным наркологическим диспансером, которая выдается там на 2 года. Срок действия еще ее не истек. Олександр Денисенко каже, зі слів водія, пішохід вистрибнув йому під колеса несподівано. Житель видел, что вроде бы там несколько человек на бордюре, говорить. И все. И потом он уже, когда с ним поравнялся, он выпал у него с поля зрения, больше у него не видел. Ехал он на зеленый свет. И, по словам водителя, ну, он его, как там нет следов на машине, контакта с этим пешеходом. Как он оказался под колесами, мне пока не ясно. Все розглядаються всі версії і лише слідство встановить події, за яких сталася пригода. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 33 тисячі виїздів за викликами – такий підсумок роботи поліції охорони в минулому році. Про аспекти роботи працівників даного підрозділу поліції йшлося на прес-конференції. Там побувала наша Олена Міщенко. Обласне управління здійснює охорону більш ніж 10 тисяч об'єктів. Зокрема, за словами поліцейських, популярності набуває встановлення так званих тривожних кнопок. На сьогодні їх по області працює понад 500 – у супермаркетах, підприємствах, навчальних закладах. Пересічні городяни та керівники установ все частіше обирають Державну службу охорони. І цьому сприяє один чинник. Поліція охорони має єдиний орган, який має право затримувати людей, які вчиняють певні правопорушення. В приватних охоронних структурах немає такого права взагалі затримувати, тому що є закон України про поліцію, де регламентовано порядок дій працівників поліції, безпосередньо поліція охорони. Про неспроможність приватних фірм протистояти грабіжникам, за словами начальника обласного управління поліції охорони, свідчить низка пограбувань ювелірних крамниць минулого року. Охорону миколаївських магазинів було довірено приватним фірмам. На виклик під час нападу приватні наряди не приїхали. Лише в місто Вознесенськ дана ювелірка була саме тривожна, хочу підкреслити, що тривожна кнопка була наша, але фактично охоронник, який там знаходився, це був приватної охоронної структури. Коли напали на ювелірку в Вознесенську, то наш наряд групи реагування знаходився менше 500 метрів. Вони з іншого, нам туди було час доїхати менше ніж 1 хвилина.
Загалом на приїзд за викликом тривожної кнопки наряд поліції охорони витрачає не більше 5 хвилин. Це стосується як виклику до великих об'єктів, так і житла громадян. Також постійно працює кол-центр. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході країни. За минулу добу один український захисник загинув, ще один отримав поранення унаслідок вогневої активності російсько-окупаційних військ. По усій лінії зіткнення агресор провів 5 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Перестали гатити лише після 17:30. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник випустив 7 мін калібру 82 мм у бік наших позицій в районі Зайцевого. З гранатометів різних видів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по українських опорних пунктах неподалік Кримського і Новолуганського. На Донецькому напрямку загарбники застосували 82-мм міномети та стрілецьку зброю біля Водяного на Приазов'ї, а зі стрілецької зброї обстрілювали захисників шахти «Бутівка». В акушерсько-гінекологічному відділенні Миколаївської обласної лікарні народилася трійня. Усі дівчата в родині Ольги Жінчиної з Первомайського району вже було 10 діточок, тепер їх 13. 34-річна Ольга не відходить від своїх новонароджених донечок. Каже, коли дізналася, що очікує на трійню, дуже зраділа. Радість. І сім'я також. Чоловік був теж на УЗІ зі мною на першому. Теж обрадувалася. Дітки з'явилися на світ 23 лютого, близько 10 години ранку, практично один за одним. В 10 часов 5 минут був извлечен перший ребенок, в 10 часов 6 минут второй ребенок, і в 10 часов 7 минут був третій ребенок. Діти весом 2,150, 2,400 і 3,100. Діти себе чувствують хорошо. Ольга каже, і носити вагітність, і народжувати було важкувато. Чувствовалось, конечно, троє не одне носить. Чувствовалось. Ну, трошки ж вони і не доносені, і операція. Чувствовалось. Нагрузка трошки більше, ніж на одне. У Ольги неабиякий материнський досвід. Вдома на неї очікують ще 10 діточок, 2 хлопчиків і 8 дівчаток. Найстаршій доньці 11 років, тож тепер в сім'ї 13 дітей. На питання, чи не важко буде, маючи таку велику родину, доглядати одразу за 3 немовлятами, жінка відповідає – впораються, бо старші діти навчені допомагати батькам. Посуду помити можуть, позамітати можуть, так, в основному таку. Ну, не мамину ж роботу, правильно? Що в силах то робити? Наші учаться школьники. Наразі і мати, і діти почуваються добре. Лікарі кажуть, що вже за кілька днів випишуть їх додому. Самое главное, что дети дышат самостоятельно, не нуждаются в интенсивной терапии. На сегодняшний момент готовим и женщин, и детей к выписке, для того, чтобы они самостоятельно могла за ними ухаживать и кормить дома. Новонародженим малюкам батьки вже обрали імена – Віра, Надія, Любов. І сподіваються, що саме ці святі оберігатимуть їх все життя. А багатодітна мати не виключає, що в сім'ї ще будуть малі. Якщо Бог дасть, то будуть. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському кризовому медіа-центрі відбулася прес-конференція за участі представників Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини. Розповіли про особливості своєї роботи та про порушення, які вони можуть вирішувати. Регіональні представництва Уповноваженого з прав людини утворюються омбудсменом відповідно до закону України. Вони здійснюють моніторинг додержання конституційних прав і свобод людини. Представництво воно створено для того, щоб будь-який громадянин міг звернутися до Уповноваженого в нашому, як так сказати, обличчі, тобто звернутися, надати скаргу свою, документи, звернення, тобто для більш швидкої комунікації, для того, щоб особа не їздила в Київ, для того, щоб вона не чекала, поки до Києва дійде її лист і тому подібне. Представництво Уповноваженого з прав людини Миколаїв розпочало свою діяльність на початку року. До нього може звернутися будь-хто, чиї права були порушені органами влади, незалежно від місця знаходження заявника чи його соціального статусу. Він захищає права громадян не тільки в определенных регионах. Он также, если граждане требуют защиты прав человека за пределами нашей страны, могут обратиться люди, которые не имеют гражданства или иностранцы в тех условиях, которые в полномочиях омбудсмена. Регіональний представник Уповноваженого Світлана Перебийніц зазначила, у зверненнях є також і певні обмеження.
По-перше, її права повинні бути порушені саме, в неї повинні бути претензії, так, як я вже зазначила, не до фізичних осіб, а до осіб, які володіють саме публічними функціями. А також повинно пройти не більше, ніж рік від моменту порушення, тому що коли пройшло в такий рік, це у нас така, ну, фактично така міні-позовна давність. Також ми не приймаємо участь, наприклад, в тих справах, які вже розглядаються судами. Незважаючи на те, що представництво в Миколаєві розпочало свою роботу нещодавно, вже є позитивні результати, каже Сергій Стужук. 31 звернення було розглянуто. Більшість стосується порушень умов тримання під вартою. Це обращення по поводу питок, це обращення по поводу нечеловічного обращення, там, це вопроси о непредоставлении медицинской помощи. Це о фактах, коли при задержании, либо в ході предварительного слідства, вони підвергаються також питкам і насилію. По допомогу до Миколаївського представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини можна звернутися щовівторка та щочетверга за адресою вулиця Космонавтів 61 та щоп'ятниці за адресою вулиця Велика Морська 70. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський рятувальник Артем Вагін, обійшовши професійних підводних борців та водолазів, став чемпіоном України з акватлону. Із переможцем спілкувалася наша Валентина Гурова. Артем Вагін акватлоном займається 2 роки. Каже, прийшов до цього спорту через специфіку роботи рятувальника. І вже встиг стати чемпіоном світу, а тепер і чемпіоном України. Одним із напрямок з напрямку рятувальної роботи це також є порятунок на воді. Оскільки це боротьба саме підводна, тобто, щоб боротися під водою, спочатку необхідно навчитися плавати, спочатку необхідно поводити себе під водою, побороти страх. Плавати Артем навчився, як і більшість хлопчаків в дитинстві, але, каже, не любив це. Втім, зараз акватлон – це частина його життя. По-перше, я з дитинства дуже не любив плавати, не знаю чого дуже не любив, це мене якось перебороло це. Тепер Артем не тільки плаває та займається акватлоном сам, а й тренує дітей та підлітків. Мріє, що незабаром чемпіонами стануть і його вихованці. Працювати далі в даному напрямку, більш наполегливо тренувати дітей, щоб вони показали, що Миколаїв, Миколаївщина – це дійсно спортивна в даному напрямку область і завойовують нові-нові вершини. Чемпіонат України відбувся в Одесі. Участь у ньому взяли понад 50 спортсменів. Боротися за перемогу миколаївському рятувальнику довелось із професійними підводними борцями та водолазами. Так, було дуже цікаво боротися з людьми, яких готували спеціально на підводні всякі завдання. Було навіть місцями складно, але дуже класно, мені дуже подобалось. На чемпіонаті України з акватлону миколаївські спортсмени вибороли золоту та бронзову медалі, посіли 4-те та 7-е місця. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Живе дитя. У міському палаці творчості учнів відбувся благодійний фестиваль. Щоб зібрати кошти для відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні, організатори влаштували ярмарок та підготували концертну програму. Про усіх учасників заходу – далі в сюжеті. Із хірургічного відділення прямо на концерт. Це про яскравих лікарняних клоунів, які в холі Палацу творчості зустрічають відвідувачів та розважають дітлахів. Ми несемо дітям усмішки, несемо своїми носиками, своїми посмішками гарний настрій, адже це є також, діти одужують саме таким позитивом. Це, щоб було дітям весело, можна спробувати, дивіться, це позитив. Поруч працює ярмарок – справжній майданчик ручних виробів майстрів Миколаєва. До уваги відвідувачів – смаколики, ляльки, прикраси та сувеніри. Ціни символічні, а дещо взагалі безкоштовно. Вот мы подготовили для людей такие замечательные мешочки. Это магнитики. На каждом есть бумажечка с пожеланием, предсказанием. Мы абсолютно уверены, что для каждого человека они соответствуют. Вот человек берет, и он обязательно ему подойдет. У програмі фестивалю – концерт вихованців благодійного фонду «Доброта і довіра» дітлахам від 4 до 12 років, серед них і 8-річна Амелі. Більш за все, дівчині подобається плести коси лялькам та танцювати. Сьогодні вона на сцені заради тих дітей, які витрачають усі свої сили на нелегку боротьбу з онкохворобою. Мы с вами танцуем для детей, которые очень болеют, и либо они
не может ходить, либо что-то еще. Мы всегда ездим и им привозим соки, либо что еще. Мы для них делаем концерт. Дети достойно выступают, они очень стараются. Концертная программа состоит из 16 номеров, из них будет по 5-6 вокала и 11 получается у нас хореографии. Номера очень разнообразны, они были подобраны под сценарий, по тематически. Організатори заходу сподіваються, що миколаївці зроблять свій внесок та оцінять старання усіх учасників фестивалю. Цель мероприятия – это будет конкретно покупка дорогостоящих лекарств или оборудования. Ну, все зависит от той суммы, которую мы соберем. Зібрати вдалося 5400 гривень, які найближчим часом передадуть у відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. А Палац культури Національної поліції на декілька годин перетворився на майданчик для співачів-гітаристів. Там лунали пісні наших дворів. Саме так миколаївські барди й назвали цю подію. Струн 6, учасників 18. Кожен підготував особисту концертну програму. Вік, стать, вокальні навички значення не мають. Головне, щоб пробрало. Мероприятие – це пісні нашого двора. Тобто ми хотіли вспомнити пісні. Тобто всі ми вийшли із дворів. Все мы когда-то там влюблялись, жили какой-то своей определенной жизнью. Огромнейший пласт песен существовал во дворах, которые пели под гитару. Співали шансон, блатняк та про любов. Так жанри пісень, що звучали на концерті, назвали самі виконавці. Мезозойская культура, хорошая песня, ее в туристических кругах исполняли, но она в стиле танго поется. Организовал захід бард-клуб «Біла ворона». Кожен співак виконав 2-3 композиції. Всі з народного фольклору. Власні пісні цього разу не звучали. Олександр Гордієнко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які хотіли вам розповісти. Наша інформаційна служба на цьому не перериває свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області. Намагаємося першими вам про них повідомити. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.